Ось уже 2 роки Юрій двічі на тиждень куховар для голодних львів'ян. До того 17 років не мав даху над головою. Чоловік зізнається, вміє готувати, бо навички передала мама, шеф-кухар за фахом. Ми вже зварили український борщ, який люди смакують і дуже радуються ним, вже хвалять, бо український борщ є завжди українським борщем. На друге ми готуємо пшеничну крупу, кашу з пшеничної крупи. Додаємо салату, робимо салат з буряка. І додає, зараз найбільше потребують городини та різноманітних круп. Міняти рис би час від часу би давали на друге, бо ми даємо зараз пшеничну крупу, бо немає таких других. А якби міняли, то би людям було б краще. Завершивши приготування, Юрій разом із колегами з проекту «Нагодуй голодного» вирушає до малозабезпечених та безхатченків. Сьогодні середа, тому о 13-й годині в Горіховому гаю на бус з їжею вже чекають люди. Перший раз. Будь ласка, беріть за ніс, за низ беріть. За низ беріть, ви вроните. За спостереженнями організаторів, на благодійний обід останнім часом не тільки безхатьки приходять, але й пенсіонери та багатодітні сім'ї, які у такий спосіб заощаджують, аби заплатити за комунальні послуги, наприклад. Я приходжу сюди, щоб хоч якусь копійку заекономити. Гаразд. Тут хліб дають, тут одяг дають, і тому я сюди і приходжу. Тому що старі люди вже не можуть собі приготувати. А от пані Галина на таксі привезла для людей речі, бо соціальних мереж почула, що їх потребують. Я погодилася допомогти їй віднести всі ці мішки. Жінка розповідає, увесь одяг чистий та в хорошому стані, навіть прихопила харчі. Прошу трошки от вівсяна крупа, то просто так загорнуто, щоб не розсипалося. Трошки мівіни, от, повидло солоденьке. Так. Я думаю, що... Теплі чоботи абсолютно цілі. Ініціатива «Нагодуй голодного» існує вже 8 років. Організатор Віталій Іванов зазначає, поменшало допомоги від львів'ян, тому йому доводиться виділяти кошти із сімейного бюджету. Один обід обходиться в середньому 1000 гривень. У нас є 2 локації, де ми годуємо людей, потребуючих людей. Це в нас одна локація відбувається кожного вівторка в Левандівському парку на вулиці Повітряній. Друга локація в нас відбувається... Тут ми зараз знаходимося, це Горіховий гай Володимира Великого, 14А. Це на кожної середи, на 1-ту годину. На ці 2 локації можна приносити також солодощі та випічку, а ще дитячі іграшки, на які завжди чекають малозабезпечені сім'ї. У Горіховому гаю завершується благодійний обід. Організатори запрошують приносити сюди не тільки продукти, але й теплі речі, адже завжди знаходяться ті, які їх потребують. Сніжана Палащенко, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.